Сьогодні на Сумщині лише дві територіальні громади живуть без прийнятого бюджету на 2023 рік. Це Степанівська і Недригайлівська ОТГ. Повноцінним життям таке існування для мешканців цих громад назвати важко, адже фінансуються лише захищені статті бюджету, такі як заробітна плата чи комунальні витрати. А що ж освіта, медицина, культура, запитаєте ви? Та отож, відповімо ми. В Недригайлів наша знімальна група приїхала в п'ятницю, якраз в базарний день. Тому людей в центрі було багато. І не встигли ми ще дістати апаратуру, як нас оточили жителі з питанням, хто ми, звідки, про що знімати будемо. Про Недригайлівську територіальну громаду відповідаємо. Про те, як ви 4 місяці виживаєте без бюджету. І зразу на коментар черга з бажаючих виступити. Я жителька Недригайлова, пенсіонерка вже, вчителька у колишня. І 3 скликання була депутатом районної ради. І бачу, що ви знімаєте, і мені так захотілося, прям крик душі. Уже терпіння нема на оці суперечки, які в нас відбуваються у селищній раді. Розумію, що молодий, амбітний голова. Ну і старі бувші керівники, всі були із них, хто зараз в опозиції, були у владі. Ну, треба знайти. Я тричі була депутатом. Були різні голови, різні конфлікти, але ми знаходили спільну мову, якийсь компроміс і приймали бюджет. Ну, щоб такого, як зараз, нема. У них кожен вишукує якісь свої інтереси. Як їм допомогти? Нам, простим громадянам, це все настільки надоїло, що просто хочеться допомогти, а не знаю як. Так, жити важко, бюджет не прийнятий. Я вважаю, що пішло протиріччя між депутатами і головою, і окремими депутатами. Одні підтримують голову депутати, інші не підтримують. Ну, на мою думку, голова, він хороший голова, гарний голова, старається для громади. Одне тільки, він не дипломат. Чесно кажучи, я як лікар, я завжди від політики трошечки відстороняюся, але все рівно переймаюся життям своєї територіальної громади. Дійсно, це прикро, що й досі в нашій громаді не прийнятий бюджет. Це все-таки кошти, які повинні розподілятися на медицину, освіту, позашкілля, спортивні заклади. Ну, також я вважаю, що можна сісти, напрацювати цей бюджет, мати якусь доходну частину і розподілити її, довести до громадян громади, довести до депутатів, а тоді сісти і прийняти. Щоб були в нас, освітлювалися вулиці, так як я проживаю, хожу по вулиці Шевченка, у нас ця вулиця не освітлюється. Часто на цій ділянці трапляються дорожньо-транспортні пригоди. Нещодавно наш лікар йшов на чергування і попав у дорожньо-транспортну пригоду. Все це сказується неприйняття бюджету на тому, що не виділяються кошти на всі ці роботи. Я вважаю, що потрібно сісти і домовитись, і прийняти цей бюджет. Будуть лишні якісь залишки коштів, хай вони розподіляють там чи на премії, чи як, то вже їхні справи. А громада і жителі громади не повинні від цього страждати. Ще хочу додати, що коли прийшов голова ОТГ, вибрали нового голову, він говорив, що зробить на базі інфекційного відділення паліативне відділення. Але воно і досі не створено. Це відділення дуже потрібне в нашому районі, тому що людей похилого віку багато, і вони з великим задоволенням лягають у нашу лікарню, де ви можете зайти подивитись, де в нас тепло, харчування, медикаментами, ми забезпечені всім. Так що я теж вважаю, що неприйняття бюджету теж це відобразається на тому, що не можуть відкрити паліативне відділення. І ще хочу додати, у нас з 1 січня 2024 року буде реформа медицини, де будуть лікарні, які обслуговуватимуть 40 тисяч населення. Дуже хочеться, щоб наша влада району приклала всі зусилля, щоб ми об'єдналися з Липово-Долинською лікарнею, ну, двома ОТГ, щоб залишилась отака лікарня, яка обслуговувала наших і липоводолинських людей. Це я
вважаю, дуже-дуже велике, буде плюс. Ще можна додати те, що в нас населення в районі в основному люди похилого віку. Їм їхати в Ромни чи в Суми на лікування – це тяжко, а в нас умови дуже-дуже гарні. Всі, з ким ми в цей день спілкувались, розуміли і аргументовано доводили нам необхідність прийняття бюджету громади. Які депутати Недригайлівської селищної ради на черговому засіданні так і не прийняли. Тут виникає закономірне питання. Чому? Як потім з'ясовується, причини для цього є. І справа тут зовсім не в депутатах, а в тому, що Недригайлівський селищний голова Костянтин Волков не прозвітував перед ними про витрати бюджету 2022 року. А ще обурило депутатів непомірно високі надбавки, які виплачувались працівникам виконкому Недригайлівської селищної ради. Після спілкування з депутатом Федором Кривопатрієм ситуація стала прояснятися. Голова громади і його команда представляє це як конфлікт між опозицією і між ним. Насправді конфлікта між цими в тому виді, в якому він представляється, немає. Основна проблема, за чому не голосує так звана опозиція до голови за цей бюджет, полягає в тому, що голова вийшов за рамки українського законодавства і українських принципів місцевого самоврядування. Тобто його політика, вона направлена на тоталізацію його дій. Він пропагує такий підхід, що от я голова, я вирішую все, що хочеш, а ви повинні не вмішуватися в мої ніякі справи, а просто, коли я вас позову, затверджувати те, що я вам пропоную зі своїм апаратом. Це, в принципі, неправильно. І Україна чим і відрізняється принципово, наприклад, від той же Росії, яка зараз воює, і за що зараз ми і воює наша країна, щоб в нас залишалися принципи демократії на всіх її щаблях. Це дуже принципово важливо. Інша, ще така момент, про що я хочу сказати. Часто люди місцеві, і цим дуже користується голова, і його пропагандна машина місцева, не розуміють, хто такі місцеві депутати. Вони їх ототожнюють із депутатами Верховної Ради. Це зовсім різні рівні, різні поняття. Місцевий депутат, по-перше, не отримує ніякої заробітної плати за свою роботу, і він просто представляє інтереси людей. Він не повинен там ями засипати або щось робити. Його основна задача – контролювати чиновників від і голову, щоб вони виконували все в інтересах людей. Ми маємо, що в нашій громаді, тут, що голова, з чого почався конфлікт? Він не захотів показувати цифри минулого року, куди дівся бюджет, куди він його витратив. А ми знаємо, що у минулому році фактично, з початку відкритого вторгнення питання щодо зміни бюджету і його витрат, вирішення, вони були переведені тимчасово на виконавчі комітети громад. І депутати, а себто і народ, нічого не бачив, що робиться з цим бюджетом. Голова прийняв, мав фактично одноособове рішення, тому що члени виконкому – це, по суті, його карманні люди, які знаходяться в нього в його підпорядкуванні. І вони, ніхто там виступати нічого не буде, це його підлеглі. Тому, коли Кабмін повернув принципи назад і депутатам повернули їхні функції, депутати при прийнятті бюджету 23 логічно спросили в голови, що було, куди пішли гроші. Це потрібно для аналізу, для того, щоб депутат міг осознано голосувати за те чи інше рішення. Більше того, бюджетний кодекс каже, і інші бюджетні нормативи говорять, що бюджет наступного року складається на підставі аналізу витрат бюджету минулого року. І відтак, якщо ми не знаємо цифр аналіз минулого року, ми не можемо по совісті приймати бюджет майбутнього року. Все це дуже критично усугубилося тою обставиною, що нам стало відомо, що апарат голови нараховує собі безбожні, по нашим міркам, премії. Вони отримували деякі чиновники наші тут, на цьому Недригайлеві, за місяць суми більше, ніж отримує прем'єр-міністр України. Розумієте? Тобто
Це суми обраховуються в десятках, в сотнях тисяч гривень за один місяць. І тому виник серйозний конфлікт не між головою депутатами, а між правдою і неправдою, між законом і беззаконністю. Ті депутати, які відстоюють інтереси громадян, не можуть голосувати за бюджет голови. Тобто голова, варіант його бюджету, він не містить в собі, наприклад, фінансування військових, не містить фінансування шкіл, як воно, підвіз дітей, харчування дітей там немає, немає на розвиток дитячого спорту, там немає нічого взагалі. Голова пропонує зробити бюджет, як він каже, натягти шкуру на кістки, тобто взяти всі кошти, які дає, не входять до так званих захищених статей, тобто зарплати там, і всі ці кошти закинуть у резервний фонд. Тобто замість того, щоб кошти розподілити на розвиток заразу цільовим, визначити, що, допустимо, на військових скільки-то, на дітей скільки-то, він пропонує це закинути на резервний фонд і потім в ручному режимі використовувати, куди хочеться. Значить, що це буде давати для нього? Тобто це фактично корупційний варіант бюджету, де буде голова зі своїм апаратом маніпулювати яким завгодно. Ну, наприклад, якщо нам треба буде йому потратити кошти на щось таке, другорядний, да, не на розвиток, то він вийде і скаже, наприклад, нам там треба окоп викопати срочно, да, надо от звідки гроші взяти, з резервного фонду. Це одна сторона. Ну коли, наприклад, прийдеться йому знімати кошти з харчування дітей або з оздоровлення дітей, це зовсім інше. Тому їм і вигодно нічого не закладати на статті витрат, як це положено, і робити так. Тепер, апарат, отримуючи отакі безбожні премії, ми потратили в минулому році 18 мільйонів гривень на утримання тільки його апарату. Це тільки апарату. При чому цей апарат, якби хоч було за що їм платити, нема питань. Але коли цей апарат не народив серйозної стратегії розвитку громади, його просто не існує. Вони його засвідчують як стратегію розвитку. Такі питання, наприклад, як от, нове облаштування центру Недригайлова і стадіону. І це вони висвітлюють такими пафосно роликами, відеороликами, запрошують сюди якихось там людей, які роблять ці проекти. Потім це вистрілюють там на Асоціацію міст України. Дуже воно красива така конфетка в такій обгорці. Але крім Недригайлова, в якого своїх проблем хватає, да? Крім центру, наприклад, очисні споруди в нас фактично не працюють. Усі фекалії з усього Недригайлова йдуть прямо в село на даний час. Ніхто про це не балакає. У нас одне із комунальних підприємств знаходиться вже більше року як в стадії арешту рахунків. Ніхто нічого не каже, ніякий відділ, ніяких питань в бюджеті не закладено. Але крім Недригайлова, повторюся, ще є Терни, які по своєму об'єму і розміру не менше Недригайлова. Є інші населені пункти, в яких немає транспортного сполучення, елементарно, розумієте. На цьому фоні у школі немає бомбосховищ, наприклад, в Тернах. В школі немає, в нашому бомбосховищі, туди стидно зайти. Якщо ти зайдете, ви побачите, стидно зайти. У них тут нові душові, нові вікна в адміністрації, вставляються, кухні робляться з деревом там обпаленого і так далі. Ми все це розуміємо, і це непогано, що там ті кухні є, але якщо тільки після того, як буде все інше. І от, вертаючись до початку нашої розмови, чому я як депутат не можу проголосувати за цей варіант бюджету, це відповідь на це питання. Це варіант бюджету злодійський, корупційний, і голосувати за нього не можна. А от секретарка Недригайлівської селищної ради Ірина Постойнко хоч і голосувала на сесії за прийняття бюджету, оскільки це основний документ життєдіяльності громади, говорить, що навіть їй, депутатці, секретарю ради, на численні запити про статті видатків бюджету за 2022 рік та нарахування премій працівникам апарату надавали відписки про те, що в зв'язку з військовим станом інформація про заробітні плати працівників виконкому Недригайлівської селищної ради несе загрозу національній безпеці держави. Отак. Втім, слухайте самі. Дійсно, що наша громада
потерпає від неприйняття бюджету. Було декілька спроб прийняти. Наприклад, на вчорашньому засіданні я проголосувала за бюджет, але бачите, що рішення все-таки не прийняте в зв'язку з тим, що немає ніякого компромісу і більш за все його не шукає голова із депутатами. Є певні інтереси свої, шкурні, мабуть, і це перш за все пояснюється розміром заробітних плат, наскільки воно зараз як насичений наш оцей простір Фейсбуку, зокрема, останнім часом потрапило дуже багато інформації про розміри заробітних плат апарату, і саме це, але офіційно інформації голова і апарат не надає, в тому числі мені як секретарю селищної ради. Я багато разів зверталася до селищного голови за інформацією про витрати, видатки із бюджету громади якраз на оплату праці. Дійшло до того, що мені обмежилися, точніше, формальними відписками, що це інформація, яка не може бути надана в зв'язку з військовим станом і несе загрозу національній безпеці. Звісно, що я зверталася неодноразово і змушена була звернутися з відповідними заявами до Уповноваженого з прав людини, на що була відповідна реакція. Є рішення суду про те, що визнали винними, притягнуто до адміністративної відповідальності селищного голову, але ж так само інформація надана і не була ні мені, ні депутатам на нашу вимогу. Більше того, я переймаюся, і наша фракція аграрної партії переймається питанням прийняття бюджету. Для того, щоб опрацювати цифри, які на сьогоднішній день закладені в бюджеті 2023, навіть уже не беручи до уваги, що нам не надається інформація про видатки на заробітну плату, я попросила офіційно письмово надати мені інформацію про бюджетні запити, тобто потребу наших організацій, установ і підприємств у фінансуванні на 2023 рік. Цей мій запит селищний голова підняв на сміх, виставив в інтернет. Йому це видалося смішним, так само, як і апарату. Інформації так і не надали. Але ж від цього все і починається. Щоб знати, що закладається в бюджет, треба розуміти, що потребують наші люди, наші старостати, наші медичні заклади, наші школи, наші дитячі садочки. У нас цих цифр немає, нам їх ніхто не надав. Звісно, що без цього дуже важко дати оцінку правильності, раціональності закладання коштів на 2023 рік у бюджеті громади. Але ж з цього ступора треба виходити якось. Перш за все, вважаю, що посада селищного голови – це посада дипломата. І які б депутати не були, від яких би політичних партій вони не балотувалися і не прийшли, але депутатів, які селищного голову обрали люди, відповідно, треба шукати співпрацю, точніше, будувати співпрацю, шукати компроміс, і не можна керуватися тільки своїми інтересами, шкурними інтересами і інтересами апарату ради. Апарат ради в нас на сьогодні, хай близько 100 чоловік, а населення, це тисячі громадян, які проживають на території громади. Це наша лікарня, яка на сьогоднішній день потерпає від того, що бюджет не прийнятий, від того, що питання не вирішуються, від того, що наших медичних працівників переводять на півставки і так далі. Якось ми залишаємося осторонь, наш апарат, оцих всіх проблем. Так само і школи, так само і дитячі садочки, які потребують і оновлення, і діти харчування в школі. І, наприклад, якщо взяти Тернівську громаду, то другий рік діти в школі не навчаються. Неодноразово депутати тернівські піднімали питання про облаштування укриття в тернівській школі, але тільки це повисло у повітрі, це запитання і ці пропозиції. Ніхто на це не реагує, посилаються наші працівники на розподіл вільного залишку. Але дивіться, розподіл вільного залишку дійсно можливий тільки тоді, коли буде прийнятий бюджет на поточний рік. Якщо ми переймаємося навчанням, життям, здоров'ям наших дітей, то, мабуть, перш за все, треба було передбачити у проєкті бюджету на 2023 рік, а потім уже десь передбачати оці всі стимулюючі виплати і проводити працівникам і апарату, і наших установ. Це така моя думка. Я не знаю, можливо, я щось неправильно розумію, але ті ж заробітні плати – це публічна інформація, і, на мій погляд, кожен житель Недригалівської громади
повинен зайти і побачити ці заробітні плати. Правильно. Ви все правильно розумієте. Я ж вам повторюся, що це доведено і судовим рішенням, і роз'ясненнями, і листами уповноваженого з прав людини. І дійсно, що це бюджетні кошти, і кожна копійка бюджетних коштів – це публічна інформація. На що ви користали, куди ви використали, як оплатили. Ну, я розумію, що є якісь певні потреба заохотити працівників апарату, але це ну, має бути в межах розумного. Чесно скажу, та інформація, яка в інтернеті, вона мене саму дуже вразила. Я працюю в селищній раді 20 років, і такого, як оце сьогодні відбувається, ну, я не пам'ятаю, і такого не було, і такого б ніколи не було, мабуть, якби навіть люди реагували по-іншому. Але реакція людей мене теж насторожує, тому що реакція на такі витрати з бюджету громади, вона повинна бути адекватна до тих витрат. Але ж коли пенсіонер здає на той самий люк, от як це ж дійсно люк 50 гривень, 100 гривень, чи там на допомогу військовим, чи на придбання різних так само засобів захисту індивідуального військовим, то получаючи чи отримуючи от такі заробітні плати, ну, я не знаю. Мабуть, безсовість мучила кожного. Мене б мучила. Ех, Ірино Віталіївно, є люди, в яких такий рудимент, як совість, давно відсутній. Це саме про них кажуть. Ні сорому, ні совісті. Одним словом, нічого зайвого. Під час нашого перебування в Недригайлові з'ясувалося, що селищний голова Костянтин Волков у відрядженні. Жаль, бо дуже хотілося поспілкуватись саме з ним. І все ж, щоб подача матеріалу була не односторонньою, ми зробили спробу взяти коментарі у працівників виконкому Недригайлівської селищної ради. Лілія Вікторівна. Лілія Вікторівна, нам сказали, що ви на місці. Можна вас на хвилинку? Ірина Миколаївна. Ірина Миколаївна, можна вас? Як бачите, виявилось, що це не просто так зробити. І все ж нам вдалося декілька хвилин, оскільки поспішав на засідання, поспілкуватись з заступником селищного голови Володимиром Олександровичем. Правда, ніякої ясності в з'ясування ситуації це, на жаль, і не внесло. У вас от така ситуація, тільки у вас і в Степанівці не прийняті бюджети. В чому справа? Депутат, декілька депутатів не мають бажання приймати бюджет у тому виді, в якому він зараз винесений на розгляд. А в тому виді це що мається на увазі? Ну, з тими цифрами, які зараз там внесені до бюджету. От вони говорять, що в принципі там дуже багато в резервний фонд, а от нема, щоб виділялось безпосередньо там на освіту, на медицину. Ні, це не так. Зараз він повинен бути прийнятий у тому виді, в якому от є, а там є от резервний фонд і вільний залишок, який потім буде розподілений на оці всі галузі. На освіту, на медицину, його потім треба буде просто внести зміни до бюджету. Скажіть, ви як заступник, а в чому причина, вони теж мотивуються тим, що вони не приймають бюджет, в зв'язку з тим, що не прозвітувались за минулорічний? В чому тут причина, чому не прозвітувались за минулорічний бюджет? На виконкомі був звіт селищного голови.
В виконавчому комітеті був звід селищного голови. А перед депутатами які проблеми? Я от не розумію, які проблеми? Якщо воно є у повістці дня сесії, то він прозвітує, в нього все, звіт це ж готовий. А в чому проблема, що його не можна викласти десь на сайті міської ради, тобто селищної ради? Це ж, в принципі, не таємна інформація. Ні, це відкрита інформація, і вона в вільному доступі. Бо є рішення виконкому, виконавчого комітету з цього питання. Якщо депутати вносять у повістку дня звіт голови, то голосують за нього, що таке питання. Це по процедурні питання вони. А ще звинувачують в тому, що високі зарплати нараховуються і премії. Ну, якщо і вони їх також не оприлюднюють. Нарахування премій і заробітних плат. Якщо є порушення законодавства, то є органи, які це все розслідують. У нас навіть не дві, не три заяви про те, щоб провести перевірки. І вони у нас всі документи виняті у ході кримінальних проваджень. Тобто все воно зараз перевіряється. Тобто правомірність? На даний момент ніяких документів про те, що щось було нараховано неправомірно, немає. Отже, проблем, як бачите, немає. Перед виконкомом селищний голова прозвітував. Перед депутатами? Так нехай вносять в повістку денну. Високі зарплати? На даний момент документи, що щось було нараховано неправомірно, немає. Крапка. Більш того, мабуть, і не буде. Адже тут і депутати, і люди мали на увазі зовсім інше, а саме моральний аспект. Ходять слухи, що зарплати баснословні, якісь там, як його, юрист за останній місяць отримав зарплату 113 тисяч. В той час, ось, наприклад, жили в мене вояки 5 чоловік після Бахмуту. У їх заробітна плата 30 тисяч. А той, сидячи в кабінеті, попиваючи кофійок, балуючись грілочкою, получає 113 тисяч. Це, звісно, возмущає і, так сказати, будоражує. Тут важко не погодитись з Михайлом Миколайовичем. Втім, як і з аграріями-депутатами Недригайлівської селищної ради. А саме від них залежить і наповнення бюджету громади, і робочі місця жителів. Всі ми бачимо, що до сьогоднішнього дня уже квітень місяць бюджет не прийнятий. Це не на користь нашій громаді Недригайлівській, це великий мінус. Але питання стоїть, влада обвиняє депутатський корпус, але моя думка така, що треба сідати, домовлятися і співпрацювати. Депутати хочуть і щоб влада працювала по закону, депутати хочуть, щоб влада дотримувалась законності, була прозора, відкрита і так далі. Депутати громади звернулися з депутатським запитом до голови громади, щоб надав інформацію по заробітній платі за 22-й рік. Він не надає, наложив вето. Це порушує всі закони. Депутат не має виконувати, не зможе виконувати своїх функціональних зобов'язань і не може працювати в таких умовах. І поки не буде порозуміння, поки не сядуть за круглий стіл, не напрацюють, нічого не здвинеться з міста. На жаль, це так. Але депутати готові працювати, влада не чує депутатів. Скажіть, а якось допомагає влада от Недригайлівської громади аграріям? Аграріям. От ви як аграрій сам. Ніяк не допомагає. Недавно була стаття нашого голови громади Волкова, то він висловлював свою думку таку, що
Недригайлівській громаді не повезло з аграріями. Всім іншим громадам повезло по області і по Україні, що допомагають аграрії там будувати, ремонтувати дитячі садочки, школи, дороги і так далі. В Недригайлів, на жаль, ніхто нічого не допомагає. Але це зовсім неправда. Я сам особисто в 21-му році побудував дитячий майданчик за свої кошти на смітнику. Один із кращих в області. Ну і який вихід? От ви, як люди досвідчені, голова у вас молодий, можливо, гарячий. Що б побажали йому? Що б побажали йому? Мудрості, порозуміння і працювати по закону. Якщо не буде, то повинні депутати сказати своє слово. Переважна більшість тих, з ким нам довелось спілкуватись в цей день під час зйомок, критикували роботу селищного голови Костянтина Волкова. Про це розповідала Євгенія Устименко, жителька Тернів, і голова Недригайлівської профспілки працівників науки і освіти Анатолій Малашко. Про узурпування влади селищним головою Недригайлова, непомірно високі премії апарату та причини неприйняття депутатами бюджету розказав і директор фермерського господарства, і депутат Леонід Моша. Всі ми розуміємо, що жити без бюджету – це неправильно і дуже важко. Але коли депутати опиняються в таких умовах, що повністю голова громади узурпував владу, не дає ніякої можливості ознайомитись із показниками надходжень і куди дівався бюджет 22-го року. І ми всі розуміємо, що йде війна у 22-му році до жовтня місяця. Всі питання, які стосувалися життєдіяльності громади, проводилися через виконком. Депутати не приймали участі у цих питаннях, тому що їм так було зручніше і, напевно, вигодніше. А коли ж уже постало питання ознайомитися з цифрами, то голова навідріз відмовив в ознайомленні з цими цифрами. Щоб сформувати бюджет і внести свої пропозиції, кожен депутат повинен чітко розуміти, який хоче, щоб це йшло на благо людей, а не на благо якоїсь групки чи апарату. Всі побачили, що відбуваються страшні справи. За 2 місяці 5 мільйонів 200 було роздано на премії апарату. Ми побачили і ставили питання, що як це так, це оприлюдніть, покажіть, ознайомте нас з цими цифрами. Але скільки ми не просили, цього не відбувається. Я особисто підняв питання про те, що в Тернах на протязі 3 років, 2 роки ковіду і 3-й рік війни, діти із-за відсутності бомбосховища не мають змоги навчатися в школі. І знаємо приклади, де за 2 мільйона 600, за 3 мільйона на 400 дітей зробили бомбосховища. Тому я став десь якимсь неугодним врагом, полилась на мене весь бруд, всяка така нечисть, пакость. Але я відстоюю інтереси людей, громадян, якими співмешкаю тут в селищі Терни. І будемо людям доказувати і розказувати, що такий бюджет, який вони пропонують, приймати не можна. На сьогодні треба прийняти виважений бюджет, в якому повинні бути обов'язково. І перше-наперше – це те, що забота і про наше майбутнє, про дітей. Також на сьогоднішній день немало перший план, другий план – це допомога військовим. І також піклування про літніх людей і багато-багато соціальних питань. Немає ніякого не запропонованого, що соціального пакету взагалі нічого немає. Все впирається в те, щоб тільки отримати премії, які там 40, 50, 80. Дійшло до того, що зарплата заступника 113 тисяч. 113 тисяч за місяць.
шановні, під час бойових дій в окопах люди такого не отримують. Це обурило, і ми хочемо чітко бачити, знати і керувати. Він кричить, що я голова, але забулися основне, що управління в громаді відбувається завдяки раді. Не однозначно людиною, яка узурпувала владу, а завдяки раді. Якщо рада не потрібна, якщо це вирішить наша Верховна Рада чи що, то хай розпускають депутатів, а голосувати за те, що противозаконно, не відповідає ніякому здоровому глузду, розумні депутати і депутати, які себе поважають, я думаю, що не будуть. Ну що ж, чітка, зрозуміла, ну як на мою думку, правильна позиція. І знову ми чуємо про високі заробітні плати працівників виконкому Недригайлівської селищної ради. Хочеться почути і побачити суми, але в Недригайлівській ОТГ це не так просто зробити. І все ж нам вдалося. Тому пропонуємо вашій увазі таку собі вишеньку на тортику. Але перед цим треба набрати повітря, тому що у будь-кого може перехопити дух. Отже, дивимось. За 2022 рік президент України Володимир Зеленський отримав заробітну плату. Всього 270 тисяч 48 гривень. В той же час заступник голови Недригайлівської селищної ради Володимир Шуда отримав 448 тисяч 574 гривень. Головний бухгалтер Лілія Глущенко 370 тисяч 128 гривень. Начальниця земельного відділу Алла Подпрятова 367 тисяч 180 гривень. Начальник юридичного відділу Ігор Криштоп 286 тисяч 168 гривень. Керуюча апаратом Юлія Шевченко 341 тисячу 392 гривень. Постскриптум. Жителі Недригайлова жартома називають своє селище Нідерландами. Так от, навіть прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте, який там у них прем'єрствує 13 років, дізнавшись про такі зарплати у наших Нідерландах, швидше за все охоче погодився стати навіть другим заступником Недригайлівського селищного голови. А Нідерланди? Нідерланди відпочивають.